побачити. Сьогодні вперше була нова табличка на цьому правилі. А ви можете провести екскурсію? Дали. І фактично цей прапор занесли в сесійну залу Верховної Ради та ці відомі кадри, які є в нашому музеї. І фактично цей день ми і відзначаємо як і День прапора, і День Незалежності. І цей прапор є одним з головних атрибутів і артефактів української держави, який безпосередньо пов'язаний з проголошенням української держави. Раніше прапор зберігався на другому поверсі, в такій, просто як часто говорили, як в сільському клубі в під склом. Та, під склом. І в загальній концепції, оновлення парламенту, ми багато етапів передбачили. І це один з етапів, це, власне, встановлення порталу для державного прапору. На перших етапах ми зробили такі косметичні зміни. От хто пригадує, тут було таке комуністичне пано. Але ж затягнули його, його ж не зафарбували. Я так розумію, що це пам'ятка радянської архітектури. Так. І для того, щоб його замалювати чи там ще щось зробити, потрібне рішення народних депутатів. Це правильно говорю. Коли будуть голосувати народні депутати? Ми його не знищили. Голосувати не треба. Ми його закрили. Воно зберігається цілковито в стані для пам'ятки належному. Воно просто є закрите. І було дуже важливим переформатувати сам вхід, коли заходиш в Верховну Раду, як обличчя Верховної Ради. І тоді виник, власне, задум, як один з етапів, зробити портал для головного прапору України. З чим були труднощі? Труднощі були з тим, отак воно виглядало. Я попросив. Отак воно виглядало раніше, якщо ви бачите. Труднощі були з тим, щоб необхідно було прив'язати до всіх інших елементів Верховної Ради. І, до речі, проект розробляла родичка того архітектора, який, власне, і розробляв саме це приміщення і кулуари Верховної Ради України. І було важливо, щоб був використаний той самий матеріал, який був використаний під час облаштування цієї будівлі. Це так званий італійський мармур, і тільки він міг підійти для робіт. І фактично тоді в багатьох різних варіантів був вибраний цей, виготовлено з того самого мармуру, ідентичного до того, який використовується у всьому приміщенні, тому що це головний законодавчий орган країни, і відповідно тут не могло бути дисбалансу. І 18 метрів ширини цієї композиції, і 3,3 метри висоти цієї композиції. Сама ця арка досить технічне важке було виконання, понад 50 елементів було різних виконано для, власне, переобладнання всього цього холу. І а скільки часу її монтували? Близько місяця. У нас проста історія. Коли канікули, так звані, це є місяць-півтора, і в той період ми намагаємося, власне, зробити ці роботи, які, ну, які є такими, міняють саме приміщення. Це були українці, чи, можливо, запрошували спеціалістів з інших країн? Ні, це були українці. Це була та сама фірма, яка займається Маріїнським палацом, бо виявилося, що є небагато фірм, які можуть виконувати таку роботу. Власне, дуже таку ювелірну роботу. І тому була вибрана фірма, яка спеціалізується на подібній роботі, яка робить реставрацію і Маріїнського палацу. І протягом серпневого місяця до Дня прапора ми в останні дні, навіть вже така була спішка, тільки було в останні дні, до Дня прапора був цей портал встановлений, і відповідно головний прапор країни, на мою думку, здобув належне місце. І майже всі екскурсії, які приходять, а в нас величезна кількість екскурсій, їх збільшується. Це в нашій програмі відкритого парламенту. Ми намагаємося більше і більше залучати і школярів, і студентів, і іноземних делегацій для відвідування парламенту. Минулого року, якщо я не помиляюсь, понад 30 тисяч було учасників екскурсії. І цього року ми вже бачимо, що динаміка збільшується і збільшується. І фактично це було, зараз є головним містом, біля якого роблять фотографії і з якого починається екскурсія Верховної Ради України. І, Андрій, скажу вам чесно, це коштувало? Так, це коштувало 1 300 000 гривень. З них, якщо не помиляюсь, це 1 350 000 десь, так? 300 000. Прошу? 300 000. 1 300 000, так, так, так. І мені було дуже прикро, скажу вам відверто, коли в деяких виданнях і серед важливих новин появилася інформація, що у Верховній Раді перенесли прапор з одного кутка в інший куток і заплатили 1 300 000 гривень. Це нечесно, це неправда.
Це несправедливо. Тому що, стоячи тут, і коли я вам показую, як воно виглядало, як воно є, це дуже легко встановити. І дуже легко встановити. Це не перенесення прапора. Це фактично зміна інтер'єру і суттєва зміна інтер'єру. І наголошую при тому, 90% – це вартість безпосередньо матеріалу. Я запросив того журналіста, який написав це, і сказав: Олексій, для чого? Правда має говорити правду. Сказав він: це неправда, що було перенесене з кута в куток. І кажу, дуже легко перепровірити. Вартість мармуру дуже легко перепровірити. 90% – це була вартість матеріалів. У нього було питання, ну так, я розумію, це воно стільки, можливо, і вартує, але чи важливо було стільки коштів витрачати? У мене є просте питання. Як можна оцінити значення головного прапора країни? Подібні експозиції пам'яток є в парламенті Великобританії, сусідньої з нами Польщі, Угорщини. І дуже важливо надати українському парламенту, власне, українськість. А прапор – це важливий символ. Можливо, інколи і раціональний символ, але важливий. Коли полк втрачає прапор, полк розформовують. І тому дискутувати з приводу того, чи нераціонально було, це може бути довга дискусія. Мені дуже часто говорили, не треба робити декомунізацію, бо вона потягне багато коштів на зміну табличок, документів. Тяжко визначити. Коли ми робимо речі фундаментальні, речі, які формують націю, які формують державу, важко це виміряти коштами. Я не знаю, скільки коштів пішло на декомунізацію. Напевно, багато пішло. Але я впевнений, це буде формувати нові покоління українців. Це буде міняти ментальність і психологію українців. І так само з прапором. Я вважаю, це є один з головних атрибутів країни. І вважаю, що це зроблено правильно. І вважаю, що про це треба написати правильно і показати правильно. Бо інакше це неправда, інакше це нечесно, коли пишуть про перенесення з кутка в куток. Більш того, ми надалі плануємо і продовжити подібні заходи. Подібні портали ми плануємо встановити на другому поверсі, зліва і справа, ми зможемо піднятися і подивитися. І це, власне, буде місце для Конституції і для Євангелії. І я впевнений, воно доповнить композицію. І в наших отих етапах переобладнання Верховної Ради це буде, очевидно, наступний етап, який ми попередньо плануємо зробити наступного року, так само, в серпні місяці, коли буде той так званий канікули, коли майстри зможуть виконувати відповідно свою роботу. А що саме за Конституція буде? Валя розуміє, а Конституція – це Конституція України. Просто який перший закон? Так. А скажіть, чи дійсно можливо використовувати зараз кошти, коли так не вистачає в багатьох галузях? Я говорив, власне, про значення прапору. І можу дати у відповідь питання. Чи так важливо розформовувати полк, якщо він втратив прапор? Звичайно, що не важливо. Звичайно, ця норма є ірраціональна. Але я вважаю, що віддати належне головному українському прапору, я вважаю, що надати українського духу приміщенню українського парламенту – це важливо. Ні, про прапор згідно, маю на увазі ще два додаткові портали. Вони будуть набагато менші. Вони будуть набагато менш вартісні, тому що ми тут були ж прив'язані до самої цієї великої, досить великої площини. А ви подивитесь, на другому поверсі ці площини набагато менші. А ще можна спитати вас, чи користалися ви коли-небудь підземними ходами, які закриті для більшості? Звичайно. В яких випадках ви розходили? Розкажіть, будь ласка. Ну, та на судову. Тобто я, будучи депутатом, я був в комітеті закордонних справ. І, звичайно, що, як правило, переходи тими переходами, це було найшвидше. А є до адміністрації президента і до Кабміну прямий? Ні. Наскільки я знаю, ні. Наскільки я знаю, з Кабміну а там... А хто може знати таку інформацію точно? Екскурсовод не знає, ви не знаєте. Ні, ну ми а знаємо. А куди ті депутати а чекали, коли як приходять? Ті депутати. Куди вони втікали? Коли ви маєте на увазі? Ну, 31 серпня, коли тут штурмували Верховну Раду, вони всі кудись побігли і вийшли точно не на Грушевську. Я не знаю, хто куди біг, але цими переходами переходить на Садову. І на Садовій є кілька виходів зовнішніх. Там можна вийти і на Садову безпосередньо, можна вийти і на Липську. Так. Тобто фактично перехід до Садової – це той базовий перехід, яким користуються депутати і користуються для функціональної роботи. Скажімо, я коли переходив взимку, то я без верхньої одежі, я йшов не через вулицю, а переходив через перехід. І це просто зручніше. Але інших переходів в адміністрацію, в Кабмін, я тільки чув колись, що в Кабміні є перехід
до метро, я колись чув таке, що в кабіні є перехід. Я не знаю, є він чи нема, але те, що в Верховній Раді, ми сьогодні сумлінно і чесно, як мені сказали, все показали вам, щоб ви знали всі кути і виходи. Я перший рік, я сам не міг зорієнтуватися деякий час. Пане Андрію, дозвольте серйозне запитання. Можете прокоментувати трагедію, яка сталася в Калинівці на складах з боєприпасами? Якщо можна на камеру. От, власне, після того, як... Можу сказати, це є удар по безпеці. Звичайно, це річ, яка є великої ваги і дуже вразлива для української безпеки. Але я не хотів би без того, коли закінчить роботу слідча група, давати попередні висновки. На моє переконання, майже переконаний, це є диверсія. Це є диверсія, і я впевнений, що це планована робота агресором, в тому числі і всередині нашої країни, що ні в якій мірі не знімає відповідальності з тих, хто не дав необхідного забезпечення і необхідної охорони складам української боєприпасів. Але однозначно кінцеві висновки можна буде робити після того, як буде завершена робота слідчих. Ваші колеги з Народного фронту ініціюють відставку міністра оборони. Наскільки реальна така відставка? І чи парламент може, ну то не парламентський, але вони можуть звернутися до президента? Наскільки може президент? Я навіть таких ініціатив не чув. Це, по-моєму, хто дав таку ініціативу? А це не дивно, до речі, що четвертий склад вибухає? Ну, якщо користуватися цією версією, про яку я говорю я, що це диверсійна робота, звичайно, що не дивно. Тобто, якщо противник, якщо ворог використовує новітні технології, в тому числі безпілотники, для атаки на українські склади, тоді, звичайно, це і не дивно. Тоді, звичайно, це є постійна системна робота, яка проводиться ворогом. Я наголошую ще раз, це не знімає відповідальності з тих людей, які відповідають за безпеку складів. Калинівка у Вінницькій області. Звідки диверсійні групи і як їх могли не виявити, ну хоча б за той час, коли вони будуть переміщуватися територією України? Ну, вибачте, півтора року тому мені отут, 200 метрів від Верховної Ради, біля готелю «Київ», кинули під ноги бойову гранату. Ну, теж можна спитатися, яким чином це могло статися. Очевидно, коли ми говоримо про диверсійні групи, то, власне, диверсійні групи і мають технології, і мають необхідний навик для того, щоб переміщатися і всередині країни. І тому, звичайно, я ініціюю більш жорсткий режим, в тому числі і з Російською Федерацією перетину кордону, і в тому і є суть, і в тому і є зміст диверсійних розвідувальних груп противника. А що ви можете сказати, дивіться, багато експертів, я не знаю, це не їх совісті, але вони кажуть, що таким чином захищають сліди від того, скільки продали зброї перетину. Ви знаєте, я ще раз, я почав з того, я не є слідчий орган, я сказав свою загальну політичну оцінку і свою версію. Я не слідчий орган для того, щоб давати оцінки ну, тим версіям, про які ви говорите, експертним. Ну, все ж таки, ви б підтримали відставку вищого керівництва військового нашої країни після четвертого вже насправді такого вибуху? Чи мають понести відповідальність виключно ті, хто охороняв і займається безпосередньо охороною? Ну, все-таки, я і вам би радив дочекатись розслідування з цього приводу, і тоді ми зможемо більш говорити предметно з приводу цього інциденту. Ну, сьогодні пан військовий прокурор Матіос говорив про те, що не виявлено слідів диверсійних груп. Ви п'ятий раз це саме питання ставите. Да. Шановні колеги, пропоную вам продовжити екскурсію. Пане Андрію, можете зробити нам екскурсію з залу? А можна ще і прес? На вході, другий раз тут, третій раз. Ну, так зараз. Було, але... Я вам скажу більш того, що в час війни система безпеки мала бути збільшена. І я скажу, для мене це дуже непросте питання. Коли ми збільшуємо кількість екскурсій, відповідно, ми і збільшуємо кількість людей, які опадають в Верховну Раду. І це непросте питання. Одного дня, я пригадую, минулого року ми робили два дні, день відкритих дверей Верховну Раду, коли близько тисячі людей, ну, буквально нон-стоп заходили. І це велике питання безпеки, про яке говорить і наша охорона. Тому ми можемо сказати, незважаючи на те, що в Україні діють диверсійні групи, незважаючи на те, що Україна веде війну, заходи безпеки не збільшені. Не збільшені. А перевірка відбувається дуже просто. Провірити і унеможливити занесення в Верховну Раду України зброї або вибухових пристроїв. Але безпека і рівень безпеки не був збільшений від того часу, як це було 5 років тому і до сьогодні. І не плануєте, тому що ви так сьогодні... Я намагаюся робити все можливе, щоб не збільшити рівня перевірки і охорони. Хоча інколи я отримую сигнали і від Служб безпеки, і від МВС
з приводу можливих тих чи інших провокацій. І пропозиції, і прохання посилити заходи безпеки. Я говорю, це не просте питання. Ну, поки що нам вдається не допустити цього і заходи безпеки зберігати на тому рівні, як вони були раніше, бо тут є дві концепції. Концепція безпеки і концепція відкритого парламенту. А стосовно журналістів, я вам скажу, ні один парламент в світі не має стільки акредитованих журналістів, як Українська Верховна Рада. Оце можу вам сказати. Йдемо в залу, відкрити нам залу. Давай, йдемо в залу. Відкрити. Давай, давай. Зараз у вас зручне крісло, бо депутата кажуть, що їм тісно. Давайте на камеру це скажемо. Я знаю. Давайте. Я щось з тої точки зору так не дивився, чи воно зручне. Нормальне крісло. Тільки оце погано, що коли підходять депутати, трішки зависоко. Тобто, коли вони починають говорити, я бачу лише їх півобличчя, інколи не чую слів. Я чому говорю, що одним з моїх перших рішень тут раніше оці так звані. Як називають? Хвіртки. Нас кажуть хвіртки на Галичині. Так. Вони були закриті. Там біля спікера і віце-спікера є така кнопочка. Її натискаєш, і вони відкривалися. Тобто зайти міг тільки той, ну, на кого дали дозвіл. Тобто хтось підійшов, тоді спікер міг натиснути, і дві відкривалися. То я сказав, моє перше було управлінське рішення ліквідувати цю кнопку. І фактично кожен може зайти до мене. І кожен може переговорити. І тому, власне, ця проблема знімається за рахунок того, що я зробив цілковито вільний доступ до спікера. Хто хоче, може підійти під час обговорення, може задати питання, отримати відповідь, ну, чи провести консультацію. А про що найчастіше питають? Що просять? От Ляшко, до речі, дуже часто підходить, щось емоційно просить. Переважно консультації по тому чи іншому закону. Де розгляд закону. І дуже часто консультації тривають під час самого розгляду. Є голоси, нема голосів, ну, чи назбируються. Дуже часто це підходить хтось, з якої фракції буду називати, і кажу, якщо ви внесете отаку поправку, тоді наша фракція проголосує. Скажемо таким чином. Домовляються прямо тут. Ну так, так, так. Ну домовляються не в плані, це не є якісь такі там речі, ну якісь неординарні. Це може бути звичайні речі. От ми вважаємо, що ця норма вона зможе збільшити контроль над використанням коштів. Якщо ця норма буде внесена з голосу, тоді ми проголосуємо. Оскільки вже до голосування, то власне як думаєте, на наступному тижні буде щось проголосовано, крім судової реформи? На другий тиждень. Так, ми пройшли судову реформу. Я теж був здивований трошки, коли прочитав вчора найменш ефективний тиждень роботи Верховної Ради. Ну, от у мене просте питання. То може треба було поставити судову реформу ад-хоком і за одну хвилину проголосувати? Отут теж треба визначитись. Теж треба визначитись. Напевно, кожен з вас каже ні. Я наполіг на тому, щоб всі реформи розглядалися за повною процедурою. І вважаю, що закони від того стають більш ефективнішими. От я можу сказати відповідально, що закон про освіту, який ми розглядали. Включили систему Рада. Систему Рада. Журналісти. Що закон про освіту, і зокрема мовна стаття, вона відбулася завдяки тому, що ми змогли ефективно працювати в залі. Як ви пригадуєте, я зібрав робочу групу, і там ми сформулювали компромісне формулювання, яке і прийшло в залі. Так, судову реформу – це найдовший законопроект в історії українського парламенту. Найдовший. Пенсійно будеш. Але я вам скажу, ми його вівторок завершимо. Я думаю, що ми вівторок проголосуємо і пенсійну. Там набагато менша кількість правок. І думаю, що наступного тижня ми ще встигнемо розглянути кілька законів безпекових. Ну, зокрема, про кібербезпеку. Там близько 500 правок, він теж не надто великий, але я думаю, це той план, який, скажімо, я ставлю перед собою, і який, можливо, буде цілком реалізувати наступного тижня. Пане Андрію, ну як так зробити, щоб не була така там тисячу, дві тисячі правок? Чому не можна сісти і відразу зробити закон, зібрати достатню кількість? Пропозиції, які висловлюються. Одна пропозиція полягає в тому, це законопроект, який збивають. Тобто комітет якусь правку виводить. Будь-хто може підняти мене. Вийшов на якесь положення, де одна правка відповідно має корелюзацію комітету, з якою він виходить до Верховної Ради України. Була, так. Була. А яка ще є кнопка? Можливо, безпекова. Це біда. Пане Андрію, скажіть, що буде взагалі робитися? Напевно, я спитаю. Добре, зараз. Одне питання піднімі з вами. Скажіть, будь ласка, що може заплановано тут в сесійній залі? Може, щось у вас якась ідея, як вдосконалити тут взагалі? Скажу чесно, моя була перша ідея. Вона, це була моя мрія така. Вона полягала в тому, щоб в Верховній Раді три символи розмістити, бо я вважав і вважаю, ці символи є важливими для Верховної Ради. Це мав бути князь Володимир, це мав бути Ярослав Мудрий
і Пилип Орлик. І перша була ідея, власне, щоб знайти композиційний варіант, власне, тут розмістити. Але після перших ж кількох консультацій з митцями, з художниками, власне, ми зрозуміли, що це робити дуже складно і може зруйнувати загальний вигляд. Він є достатньо довершений, як пояснили мені, власне, творці цього. І довершений в плані, скажімо, дизайну і архітектури. І тому, на жаль, ця ідея, бо я, власне, думав, оцініші для цього. Але, скажімо, дослухавшись митців, ця ідея була відкладена. І відкладена взагалі сама ідея реформувати зал всередині. Він має свій завершений стиль. І ми навіть, коли робимо зовнішні елементи, ми намагаємося робити таким чином, щоб не порушити загальну атмосферу і загальний... Будемо робити певні переобладнання в холах, але наразі в наших етапах, власне, переобладнання самої Верховної Ради, приміщення всередині, наразі воно відкладене, і, власне, ця перша ідея, вона не була реалізована. Що коли є необхідність переговорити, то швидше я йду в кабінет і по-прямому говорю. А якщо їй потрібно вас терміново викликати на мобільний, чи все-таки ось так? Якщо знають, що ви тут? Тримальня. Може мене повідомити. А найчастіше, з ким я працюю, це ложа секретаріату. Там сидять працівники, які вже багато років працюють в веденні. І коли в мене виникає певний конфліктний або сумнівний момент з приводу того дотримання регламенту, з приводу процедури, я тут же набираю його і, власне, з ним консультуюсь. Так воно є, чи, власне, тоді я відкриваю книжечку і тоді вже депутатам повідомляю регламентом. Ну, а це є керівник апарату, виконуючий обов'язки, керівник юридичного відділу Тетеплюк, керівник секретаріату. Приймальня моя, от, власне, вона частіше повідомляють мене, якщо є якісь, скажімо, необхідна зустріч, або коли там хтось очікує з дуже важливих, тоді я можу відлучитися на деякий час. Ну і це фактично ключовий апарат. А це так звана десятка, так? Якщо президент чи прем'єр це? Так, мені кажуть, чи... жодного разу тим я не користувався. Жодного разу. От скільки є головою, жодного разу тим не користувався. Може, і не працює. Давайте попробувати. Та зараз прем'єр візьме трубку, де невдобно. Це включає апарат. Тобто оце є рада. Тобто це включає в апараті працівники, вони її включають. А моя пульт такий самий, як і в кожного народного депутата. Тобто це я включаю мікрофон, мене стає чути набагато більш виразніше, як ви звернули увагу. Дзвоник в житті не користувався, не знаю, що таке. Давайте подзвонимо. О, до речі, я не знав. О, давайте, а можна мені ще теж? Я теж подзвоню. Я не використовував, бачите, треба використовувати. Дзвоник цим. А хто ще цим дзвонить? Бо він лунає час від часу. Ну так, страшно, це не просто, як дзвонить. Ну і це голосування за, отримався і проти. Тут моя карточка, яка ідентифікує мене. От бачу, за вас більше витерто, ніж проти. А для чого вам червоний олівець? Бо я просто позитивно налаштований. Пане Андрій, червоний олівець для чого? Не задумувався на такі питання. В школі відмінили, а у вас ще стоїть. Да. Декомунізація не торкнулася столу президії. А що показують монітори? Отой, зокрема, маленький. Це показує вулицю. Тобто він показує вхід перед площ Конституції. Показує. Тобто, коли відбувається пікет, коли відбувається мітинг, то, власне, він показує онлайн, що відбувається на вулиці. А ці монітори, вони показують просто пульт для голосування, бо я ж не бачу пульта. І інколи, коли вимикається, в нас буває таке, кібератаки нас здійснюють, він вимикається, то, власне, мені доводиться так дивитися, який результат голосування. Тут висвітлюється монітор, і так само висвітлюється народний депутат, який виступає, ну, тобто його фотографія і прізвище, ім'я по батькові, і фракція. Скажіть, що це у вас? Під рукою лежить кнопка. Це для чого? Де? У вас кілька кнопок там. Тут а це і була ця кнопка, про яку я говорив? А що це за кнопка? Щоб відкривати цю фірку? Відкривати цю фірку. Тепер вона не діє, так? Може вона діє, але не функціональна, тому що там забрали цю, ну, самовимикач. Оця така дуже, дуже стерта кнопочка така. Навіть не знаю, чого кнопка. А ми нажміть. Страшно. Страшно. Може відкриється потаємний хід якийсь? А та ні, вона нема кнопки. Може, купол відкриється. А подивіться, воно... А навушниками використовувалися? Так. Ви не знаєте, навіть... А, оце знаєте що? Це тоді, коли я конюк встановлював, можливо, кнопку сенсорну, щоб не можна було за когось проголосувати, ні? Це взагалі не кнопка. Це як сенс, ну, це як... Це не кнопка.
А це поруч така чорна на білому, це що? Я щойно говорив. Вертяти відкривати. І вона вже не функціонує. А навушники так, коли в залі шумно. Я слухаю доповідача, звичайно, я беру наушники. Як знайти управу на депутатів, щоб вони не шуміли, слухали один одного? Вони нічемні. Вон дзвоник же є. Це ви кажете, що в школі. Є двіюшники, є відмінники, є які шумлять, є які сумлінно вчаться. Яка фракція найпозначніша? Найчимніша. Комуністи, їх немає вже. Так, а ще один монітор, ви нам не розказали. Ні, от маленький, потім цей, а цей. Однаково, той і той. Ні, скажу вам, не однаково. Ні, не однаково. Тому що тут показує табло, тут показує, хто виступає. А тут, коли я провожу запис, тут комп'ютер, коли я провожу запис і виступи народних депутатів, воно показує їхню послідовність, їхні прізвища. Коли я провожу запис виступи від народних депутатів, воно показує мені, власне, які фракції, в якій почерговості виступають. Відповідно, я вже дивлячись сюди, я повідомляю наступну фракцію. Також в цій системі я можу вийти на склад будь-якої фракції, щоб подивитись. Також в цій системі я можу подивитися будь-яке голосування, натиснути результати голосування. Воно зразу мені висвітлює. Це мені дуже допомагає, бо коли я бачу, бракує 2-3 голосів, я дивлюся, хто не додає. Інколи депутати просять показати на табло, і ми показуємо на табло, власне, результати. Воно показує, власне, де не достає голосів. Тоді я питаюся фракції, чи то є принципова позиція, чи це є просто випадковість, не добігли. Якщо вони кажуть, просто не встигли дійти, і я бачу, що депутати доходять, знову ж таки, згідно регламенту, я прошу повернутися до голосування і знову голосую. І, до речі, хочу повідомити, що цілковито регламентна норма – повернення до голосування. В регламенті чітко зазначено. Якщо під час голосування... Це не повторне, а саме повернення. Так? Власне, повернення. Якщо хтось з депутатів підняв руку і сказав, що у нього карточка не спрацювала, якщо хтось з депутатів зайшов і сказав, що він не встиг проголосувати, головуючий має право поставити на повернення до голосування. І спитати, де він був, чи не встиг. Ні, ряди. І от піднімають руку, і фактично я маю зрозуміти, хто це. Тобто там 400 депутатів. І хтось піднімає руку в тому чи іншому краї, я можу повідомити, що слово надається такому-то депутату, бо інакше система Рада не наведе на нього і не включить. І тому фактично доводиться знати всіх по прізвищах, але в мене появилася десь півроку тому вже проблема, що я просто не бачу, то мені доводиться вдівати окуляри для того, щоб бачити і ідентифікувати тих, хто піднімає руку. Скажіть, в історії українського парламенту хоча б раз 450? Ма, 450. Зараз немає 450. Зараз нема. Тож, в різні часи були різні системи. Було таке, що на округах не проходили вибори, і тому важко сказати, чи було так. Чи не варто передати цю центрову ложу? Бо збоку якось важко. В профіль вас знімають. А так будуть. Бо я вперше була в цій ложі, і там набагато кращий вид, ніж збоку. Можливо, от той кусок для гостей відвести зовсім бічний, а помічників взагалі в кулуарах. Депутати краще виглядали на екрані. А ще краще сюди журналіст. А можна? Ні, дивіться, теж так було спроєктовано, так було сплановано. Дипломатична ложа, ложа для гостей, ложа для журналістів. Воно так було задумано. І, чесно говорячи, я вперше почу пропозицію змінити той стан, який є. Ну, мені видається, він досить оптимальний. Ну, реально, мені видається, він досить оптимальний. Тому що коли приходить делегація, а часто це може бути якась урочиста делегація, ну вона заходить власне в центральний вхід. Коли можуть зайти голови парламентів інших країн, вони можуть зайти власне в центральний вхід. Я коли приїжджаю так само в парламент інших країн, то так само ложа для гостей – це одна з досить центральних лож, куди мене запрошують як спікера, як голову парламенту. І тому так воно було задумано. Так воно було передбачено, і я от вперше почув застереження з приводу цього. Ну так краще бути депутати будуть не десь збоку. Але ще раз наголошую, це було задумано власне для офіційних делегацій, які приїжджають. І це теж є відповідальність і теж є статус парламенту, який є важливий. Ви ж змінили хор Вірьовки на капелу Ревуцького, чи можливо і ложі краще поміняти? Ну це таке сміливе порівняння. Зміна хору. Оцей кабінет по-великому це не є приватний кабінет. Я його найбільше запам'ятав його ще сів РНБО. Всі рішення приймалися тут, за тим столом. Фактично всі з першої хвилини агресії, всі рішення тут приймалися. Тоді був виконуючий обов'язком президента і головою Верховної Ради Турчинов, я був секретарем РНБО.
там було моє місце. І в нас інколи в цьому кабінеті відбувалось кілька нарад одночасно. Скажімо, ми займалися тут безпековим питанням, там могли сидіти, займатися питанням адміністрації, призначення адміністрації на місцях. Там стояла карта велика, власне, лінія розмежування. І тому це робочий кабінет. Я його так і сприймаю. Ну, по всіх наукових розробках такий масштаб він не може давати затишку. Він все одно буде незатишним, якщо це сприймати як приватний кабінет. Але це не приватний кабінет, це кабінет Голови Верховної Ради України. А кімната для відпочинку є у вас? Звичайно, можемо показати потім. Тобто кабінет незатишний, ви говорите? Четверо дверей, звичайно. Як сказати? Так, великий. Звичайно, що завеликий. Але до нього треба як до робочого відноситися. Тут, власне, кажу, єдине, що я змінив, це замість картин, які були тут, такі загальні просто пейзажі, з однієї з виставок, а, власне, ми дуже культивуємо у Верховній Раді України кількість виставок, і це, власне, Муравського, так, картини, так, щоб дати правильну атмосферу. Хоча в мене є ідея, от ви питали, з якими в мене ще є ідеї, щоб і тут, в кабінеті, зробити певне облаштування. Я вже провів переговори з історичним музеєм, щоб були якісь, скажімо, елементи часів Центральної Ради. У вас є гроші? Так, це власне, як перші елементи. Це є гроші окремі, які не менші мікрофони. Елементів Центральної Ради, тим більше цього року є століття. Це може бути печатка, це може бути, скажімо, якісь такі елементи, які були в Центральній Раді. І з іншої сторони, так само в періоду козаччини. Подарунок. А що, за шабля це козацька? Це козацька шабля, так. Це подарунок. 500 гривень виглядали більшими раніше. Це було відчутно, знаєте. Так. Витягаєш, а так розгортаєш 500 гривень. Власне, що коли ми робили музей на третьому поверсі, ви були на третьому поверсі, так? Ну це, власне, ці ідеї, що ми розширювали експозицію, що ми показували і століття українського парламенту, і показували, власне, традицію українського парламенту, що дуже важливо. Але це, я думаю, протягом півроку, 8 місяців вдасться це зробити. Ми попросили вже зробити невеличкий такий, як воно має виглядати, щоб зробили макет. І коли вже перегляну, тоді, власне, вже буде прийматися рішення. Ключове завдання, щоб воно було мінімізоване по коштах. Щоб було мінімізоване по коштах, але знову ж таки, щоб були елементи. Кабінет має, очевидно, якусь свою традицію, і тому не може бути суттєвих змін, але мають бути адекватно вписані певні речі з того самого питання надавати українського духу і надавати української традиції і в залі, і в кабінеті. Скажіть, а як ви найдовше перебували в цьому кабінеті? Доводилось ночувати? Так, звичайно. А коли це було таке? Ну, бюджетні ночі, то весь час. А де ви тут ночували? Кімната відпочинку. Ми закінчили в 5-6. А потім ще на емоціях годину-дві ще проговорювали, обдумували, що встигли зробити, що не встигли зробити. Це неодноразово було. Спати тут ніколи. Перебівки знімі. Але чоловіки. Соловій. Соловйов. Подивився, хто пам'ятає ще вікінгів, індіанців, піратів. У мене таке лишився під. Цінуєте, окрім солдатиків. Та нічого. А у вас той телефон, там панель більша, там скільки? Просто велика панель. Там багато, весь Кабмін. Там весь апарат, весь Кабмін на тих телефонах. Вони на зв'язку завжди? Ну, якщо не на зв'язку, потім віддзвонюють. Або через приймальню по мобільному шукаю, або сам шукаю на мобільний. В Твіттеру. Так, а той телефон, ви тільки з президентом чи з прем'єром? Тільки з президентом. Так, телефон, це тільки прямий з президентом. А для прем'єра є окремий телефон? Окремого телефону нема. У вас сердечки якісь намальовані? Це донечка моя. Моя донечка, коли приїжджає, то вона мотанку робила, то вона тренувала свій підпис, і так вона лишила ще, це просто, скажімо, приватні речі. Яринка моя, вона коли приїжджає, вона маленька ще була, вона стала, вчилася підпис ставити, і я ці, так лишив біля себе, щоб вони були. В цьому кабінеті була донька? Звичайно, так. Сподобалось? Скільки років зараз вже? 14 вже. А, це раніше. Так. А то ще, роки 2-3 тому. Так, то ще ті листочки з кабінету, який був першим заступником, я їх переніс.
Та я не прибираю, що? Вона приїжджає, перевіряє, що воно все є на місці. Як потрапити до вас? Кадруй, покадруй. Домовити записатися? А екскурсію сюди проводити? Проєкт, будь ласка, вже другий раз. Картина вам покажу. Давай. Але то ще 2 роки тому. Називається «Пам'яті Героїв Небесної Сотні». Люди, які йдуть, вже переходять як ангели в тому світі. Вона намалювала це 12 років, зайняла перше чи друге місце, я не пригадую. І то мене теж стоїть як пам'ятка. Отаке папери, це переважно робочі папери. У мене написано, власне, в кого день народження, які головні події. Там переважно по найближчих законопроєктах. Ви кажете, поправка, у мене на кожному етапі є відображено, скільки яких правок лишається. Зараз можемо повідомити. По судовій реформі лишилося 516 правок, з них «Батьківщина» 56, з них «Самопоміч» 41, «Батьківщини» Власенко, Одарченко, Тимошенко, Кілько, Шкрум, кожного кількість правок, «Самопоміч» 41, «Блок Петра Порошенка» 149. Мені доводиться із авторами правок і з правками працювати кожного дня, щоб принаймні не кожне ставило на голосування. Це займає величезну кількість часу. І в мене весь час має бути моніторинг, щоб я розумів і знав, як де розгляд законопроекту. А роз'ясніть, будь ласка, в п'ятницю, коли розходилися депутати ще до закриття сесії, було більше 1500 правок, а зараз 516, як так вийшло? Ні, п'ятницю було. П'ятницю ми пройшли, я вам можу говорити це по деталі. Ми в п'ятницю пройшли 280 правок.